Одна із моїх улюблених цитат, яку запропонував Стівен Кінг, це про те, що коли вам говорять, що наступає кінець світу, закупайтесь попкорном. Коли кажуть без паніки, це означає про те, що кінець світу вже настав. Чи принаймні якось так. І я вважаю, що в цьому є заслуга пандемії. Не в цитаті, а в тому, що це сколихнуло нас. Я давно говорю, що глобальних криз так не потрібно боятися як вогню. Вони нам з нами трапляються не для того, щоб нас покарати за щось, а скоріше, щоб нам нагадати про те, що ми маємо, про те, що ми можемо цінувати і куди ми можемо рухатися. Так збудити нас, прокинути нас всіх для того, щоб ми задумалися дійсно над чимось більш важливим, але менш рутинним.